Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо нашу рубрику «Коротко та по ділу», а саме відеоогляд на чизель шириною захвату 2,5 метри. Даний агрегат має габарити 310 на 285 на 180, шириною захвату 2,5 метри та міцною рамою 100 на 100 та на 6. Він має 5 стійок, висота кожної 85 см, товщина стійки 30 мм, сталі 45, глибина обробки до 50 см. Стійка кріпиться до рами на 4 болтах, 3 з яких зрізні, що забезпечують цілісність рами при потраплянні перепон в період обробки. Крила Білотта. Долотос сталі 45, кріплення на 2 болтах, клас міцності 10,9. Два тандемні катки. На вибір можна обрати каток у вигляді трапеції або у вигляді кігтя. Переваги даних катків. Каток з зубом у вигляді кіготь більш плавно входить в землю. Каток з зубом трапеція більш агресивніше занурюється в почву. Підбирати каток краще в залежності від ваших ґрунтів. Встановлені підшипники закритого типу FKL Serbia. Не обслуговуємо. Продуктивність даної техніки – 2 гектари на годину. Агрегатується з тракторами 150-180 кінських сил. Маса даної техніки – 1200 кг. Замовити даний глибокорозпушувач ви можете за номером 066-370-1010. А також заїжджайте до нас на каву. Місто Кропивницький, проспект Інженерів 4, дробь 8. Побачити більше фото та відео ви можете на нашому YouTube-каналі або на нашому сайті agrobm.com. Чекаємо ваших замовлень.